З 20 чоловік, яких ми мали привітати, прибуло лише шестеро. З чим я вас дуже сильно вітаю. Мені надзвичайно приємно, надзвичайно. І однозначно цих людей ми привітаємо і віддамо шану, але дуже важливо, як почати роботу, так і закінчити. Це надзвичайно важливо. Якщо людина вклала якісь зусилля, то потрібно все довести до того, щоб і отримати вдячність.